Привіт! Як зробити кролика або зайчика з паперу? Легко і просто. Візьміть кольоровий або білий папір. Поставте вашу долоню на папір і обведіть простим олівцем контури долоні. Поєднайте дві лінії знизу дужкою. Виріжте долоню з паперу. Ось тут обережно відріжте. Намалюйте очі, ніс і дві дужки під носиком. Загніть два крайні пальчики. Намалюйте знизу лапки. Розмалюйте вушка. Носик, очі і мордочку. Якщо хочете, то можете зробити ще кілька кроликів-друзів для першого кролика. І ви могли би поставити вподобайку цьому відео?